Найбільше цінне, що може бути, це передача звідси. Це шоколадка, це банка згущенки. Це все, що можна, це все, чого немає, вірніше, на війні, і там теплі шкарпетки, сухі. Тобто елементарні речі, які тут здаються елементарними, там є в найбільшій цінності того, що там немає цього. І коли ти приходиш з поля, там після двох діб розвідки, це найцінніше, що може бути деколи в житті. Так говорить про дарунки школярів доброволець Іван Мирний. Його побратим Олександр Попов додає. Діти збирали продукти, теплі речі. Воно також є дійсно необхідним, тому що це розходник, який дуже швидко потрібно поповнювати. Це не перша допомога, яку зібрали учні Ружичнянського навчально-виховного комплексу в зону антитерористичної операції. Заступник директора Олена Лазаревич каже, щоразу охочих долучитися до благодійної акції більшає. Два рази на рік ми влаштовуємо в себе в школі таку акцію від кожного учня до кожного солдата. І ви знаєте, всі діти залюбки долучаються, всі батьки. На допомогу бійцям школярі плетуть маскувальні сітки, каже директор Ірина Миничук. Діти готують не тільки отакі подарунки. Ми плели цілу велику сітку, прикрашали її і робили її білою, для того, щоб можна було захиститися під час бою. Зробили величезну і передали її ще в минулому році. А в цьому році діти готували і шкарпетки, і теплі шапки, і рушники, і все передавали таке, що необхідно. Це підтримує бойовий дух солдат, який є так важливий на фронті. Активно долучилися до цієї акції і вихованці двох професійно-технічних училищ області, каже волонтерка Тетяна Баско. Вони чують слова вдячності від бійців і передають листи, передають листівки, передають те, що вони роблять. Хлопці завжди хочуть домашнього, смачного і, звичайно, хочуть найперше, найголовніше – це відчувати про те, що вони нам потрібні, а ми їм потрібні і що ми разом – сила. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля. Центр.